моє вітання. Яке воно, інформаційне обличчя вівторка, розповімо прямо зараз. Ви дивитесь інформаційний випуск новин. Трагедія на Вінниччині. Кіт задушив маля. Працевлаштуватись особам з інвалідністю, що пропонує сучасний ринок праці. Крило Фенікса допомогло діткам з особливими потребами повірити в себе. Домашній кіт задушив 9-місячну дитину. Трагедія сталася у Липовецькому районі. Мама залишила сплячене мовля у візочку та пішла поратись по господарству. Коли повернулась, дівчинка вже не дихала. Ліг на обличчя і задушив. Тварина залізла у дитячий візочок, де спала дівчинка, і вляглась їй на голову. Малечу вже неживою застала мати. Врятувати дитину намагались лікарі швидкої допомоги та місцева фельдшерка. Але реанімувати 9-місячне маля не вдалося. Ми приїхали, вона ще тепла. Ми застали дитину у стадії клінічної смерті. Зразу настала біологічна смерть. Десь 35 хвилин 40 ми проводили реанімацію. За фактом смерті дитини у поліції відкрили кримінальне провадження. Версія слідства – нещасний випадок. Відповідно до висновку експерта, причину смерті, немовляти, є механічна асфіксія. Тобто дитина від це удушена. Враховуючи пору року, да, дитина була тепло одягнута, мати її закутала, і вона просто не могла врухнутися, розумієте? Родину, в якій сталася трагедія, односельці вважають благополучною. Кажуть, мама ніколи не залишала дитину саму. Ну, вона дитинку дуже гляділа. Вона цю дитинку, що робить, по воду їде і дитинку за собою бере. Сім'я характеризується з позитивної сторони, нарікань, скарг не приходило до сільської ради. Знаємо, що мама дивилася за дитинкою, доглядала дитинку, сім'я благополучна. Усе село приголомшене трагедією. Люди співчувають родині. Ніхто й подумати не міг, що домашній кіт може наробити такого лиха. Молочко чує, тепло, та й вискочила кицька. Вилізло грітися. А ручки, дитина була дуже тепло одіта, і ще й ручки були прикриті одіяльцем. Вона не могла витягнути ручку. Де зараз винуватець трагедії, ніхто не знає. Кіт зник в день загибелі дитини. Олена Козак, Арина Стецунова, телеканал Вінниччина. Реалізовуючи конституційну функцію з представництва інтересів держави, в суді упродовж січня-листопада поточного року органами прокуратури Вінницької області внесено 46 апеляційних скарг, з яких 20 наразі задоволено. А сума реального виконання судових рішень складає 683 мільйони гривень. Також державі повернуто 552 гектари землі. За позовами органів прокуратури області, у поточному році судами відкрито провадження на суму 656 мільйонів гривень. На даний час у провадженні судів перебувають позови на суму 134 мільйони гривень. Сума задоволених позовів у поточному році складає 678 мільйонів гривень з урахуванням позовів минулих років. Як на ярмарку роботу шукали? Цього разу Центр зайнятості присвятив пошук вакансій Міжнародному дню інвалідів. Від початку цього року до служби зайнятості звернулось 2400 осіб з інвалідністю. Працевлаштовано 800 осіб. Про затребувану роботу розповість Тетяна Олійник. Ніна 34 роки присвятила банківській справі. Зараз залишилася без роботи і уже місяць перебуває в пошуку. Сьогодні прийшла в центр зайнятості, аби підібрати роботу за фахом. Каже, на щось інше погоджуватися не хоче. Закінчила інститут, спеціальність банківська справа. Весь час я працювала в банківській сфері. На сьогоднішній день сталося так, що я залишилась без роботи. Банківської сфери тут немає, навіть бухгалтерія так. Ну, зарплати занадто низькі для того, щоб вижити. Таких, як Ніна, сьогодні у центр зайнятості прийшло багато. Історії в кожного свої. Лілія шукає роботу, пов'язану з бухгалтерією. 15 років в мене стажу відсутнього бухгалтерського, практичного бухгалтерського. І хотілося б, звісно, щоб був якийсь наставник, який би мені допоміг щось, дещо опанувати нове, дещо пригадати забути мною. Я ще маю інвалідність до всього, по своєму стану здоров'я теж не все можу виконувати, що мені пропонує роботодавець.
Роботодавці систематично звертаються до центру зайнятості, пропонуючи вакансії для людей з інвалідністю. Пропозиції бувають і для людей з вищою освітою, і без освіти взагалі. Наразі на обліку в центрі зайнятості перебувають особи з другою і третьою групами інвалідності. В обласній службі зайнятості наразі на обліку перебуває 800 осіб. З початку поточного року до служби зайнятості звернулося 2400 осіб з інвалідністю. Працевлаштовано 800 осіб. Звичайно, обов'язково при працевлаштуванні такої категорії людей потрібно враховувати висновок медико-соціальної комісії. На ярмарку вакансій було представлено 6 підприємств, які пропонували 10 вакансій для людей з інвалідністю. Підприємство, яке займається бухгалтерським обліком, обслуговуванням ОСББ. Крім того, є підприємства швейного виробництва, підприємства промисловості, яка побутовою хімією займається, системи. Вони представляють вакансію в'язальника шрутів. Регіональний центр надання безоплатної вторинної допомоги, вакансія головного спеціаліста. Представники підприємств зазначають, усі необхідні умови для людей з інвалідністю вони надають. Наразі приймаємо людей з третьою робочою групою інвалідності. У нас всі умови забезпечені, потрібно відповідати за тих людей, і ми їх приймаємо. Наразі в нас працевлаштовано більше, аніж 70 людей з інвалідністю. Саме в більшості це люди з обмеженням слуху. Відповідно до закону, на кожних 20 робочих місць підприємець зобов'язаний надати одне особі з інвалідністю. Тетяна Олійник, Дмитро Боднюк, телеканал Вінниччина. У експоцентрі відкрили четвертий сезон депутатської кухні за підтримки благодійного фонду Людмили Станіславенко. На території центру відбувся ярмарок, де люди з інвалідністю могли продавати вироби, виготовлені власноруч. Деталі дізнавалась Ірина Кальченко. Світлана Кулінська вже декілька місяців виготовляє прикраси з латуні та срібла. Студентка каже, що завжди мріяла власноруч зробити обручку. Прийшла на благодійний ярмарок, щоб допомогти дітям з обмеженими можливостями. Я вирізаю з латунної пластини хрестик. Часу це займає не дуже багато. Оброблення хрестика теж не дуже багато. Вже деякі прикраси я вмію виготовляти, такі самі елементарні обручки, американки, хрестики. А це золото? Ні, це латунь. Оце срібні прикраси, а це з латуні. Ярмарок та депутатська кухня відбувається вже четвертий рік поспіль. Тут охочі продають свої роботи, аби врятувати життя дітей. Презентують плетені корзини, картини та ювелірні вироби. Раніше були тільки, люди могли надомну працю. І, як зазвичай, надомна праця не зовсім оплачувана. Ми пробували, щоб це було як альтернативний від заробітку, щоб вони могли прийти, продати, щось заробити. Можливо, це їх простимулює на придбання там нових матеріалів, нових там навичок навчитися. Окрім того, разом з депутатами готують подільські страви. Таким чином закликають людей бути небайдужими. Рік вже четвертий раз поспіль ми проводимо депутатську кухню. Кожного року ми збираємо кошти для тієї чи іншої дитини, якій потрібна допомога. Цього року ми збираємо кошти для Лірочки. Того року ми її відправили в Китай на реабілітацію, але їй потрібно таких декілька курсів. І от сьогодні ми маємо усі разом назбирати більше 15 тисяч доларів, щоб відправити її на черговий курс реабілітації. Цього разу готували пісні страви – конопляне молоко, ягідний мус та паштет із селери. Дослідниця подільської кухні Олена Павлова закликає частіше долучатися до таких заходів, бо допомогти може кожна копійка. Це благодійний захід, тому що кожного року депутати, які підтримують цей проект, а найчастіше і завжди наш партнер – це фонд Людмили Станіславенко, збираються кошти на якісь лікування. Минулого року це була одна дитина, цього року це буде інша дитина. І ми закликаємо людей якомога частіше приходити на такі заходи, тому що навіть кожна копійка вона може стати рятівною. Депутатська кухня та благодійний ярмарок відбувається щороку. Купуючи речі, створені руками майстрів, ви можете врятувати життя дитині, яка за нього бореться. Ірина Кальченко, Олександр Малий, телеканал Вінниччина. Винаходи, що полегшують життя. У Вінниці демонстрували індивідуальні пристрої, що дозволяють малорухливим особам виконувати звичні побутові речі без сторонньої допомоги. А саме застібати гудзики, тримати виделку, голитись, писати. Кріплення фіксуються на руку під індивідуальний розмір. Виготовляються на 3D-принтері із пластику. Проєктувати моделі можуть як спеціалісти, так і самі люди з інвалідністю. 1 грам друку коштує в середньому 10 гривень.
першу чергу 3D-друк – це дешево, ну, відносно дешево. Це, мабуть, найголовніша можливість – це індивідуальний. Тобто є можливість коригувати згідно антропометричних даних будь-якої людини, і це досить просто і швидко відправляється на друк. 2 грудня відбувся благодійний гала-концерт «Крило Фенікса». Проект створений для того, щоб діти з особливими потребами повірили в себе та довели, що вони розумні та талановиті. Детальніше про проект дізнавалась Ірина Кальченко. Вони – особливі діти, талановиті, розумні, з щирою душею. Вони нічим не відрізняються від звичайних дітей. Так само потребують спілкування та хочуть, аби їх не жаліли. Такими словами розпочався гала-концерт благодійного проекту «Крило Фенікса». Організатор Діана Мороз разом з командою 2 місяці працювали над ним, аби діти з особливими потребами повірили в себе. Наш благодійний проект називається «Крило Фенікса», тому що ми сьогодні перероджуємося, оновлюємося і в певній мірі самовоскресаємо за рахунок того, що ми дуже багато чого зробили, щоб не тільки торкнутися душ особливих діток, діток з особливими потребами, а й дати їм зрозуміти, що вони прекрасні, що вони гарні, що вони розумні, що вони красиві, що вони мужні, і в них можливостей набагато більше, ніж звичайних діток, тому що вони кожен день борються за життя, в них кожен день йде боротьба. Над проектом працювала велика команда. Спонсор проекту Анна Горобчук каже, всі діти – актори. 2 місяці з ними працювали психотерапевти та професійні танцівниці. Жінка прийшла підтримати свою улюбленицю. Це той проект, який бачать сліпі і чують глухі. Є такі люди, які видихають і вдихають добро. Маю надію на те, що серед наших людей буде більше вилунюватись добра, любові до діток, які саме з особливими потребами. Потрібно їх підтримувати, їх чути і сприймати їх як звичайних діток і давати їм надавати впевненості в цьому. Підтримати дітей з особливими потребами прийшли і батьки. Мама учасниці проекту Тетяна Гнатик каже, що навіть не підозрювала, що її дитина зовсім інша. Хвилюється і вірить, що такі проекти здатні змінити життя. Ми вперше беремо участь у проєктах Діани Мороз. Ми хочу сказати, що це настільки круто, просто робота настільки многогранна з дітьми, діти настільки відкрилися. Це були не просто діти, це були дівчата, їх було 10, це дівчата-підлітки. І мета цього проєкту була вселити в себе віру, показати дітям, які ви. Ну, особливо я, як мама, я просто дуже вражена, тому що я свою дитину побачила абсолютно з іншого боку. Діана Подолянчук каже, що раніше теж була особливою, проте зараз розуміє, що потрібно йти вперед, незважаючи ні на що. Буде виступати моя учениця Марія Гнатик, якою я опікую вже близько 7-8 років. І в мене емоції неймовірні, тому що я знаю вже багато діток, я з нею постійно пересікаюся на різних заходах. І насамперед для мене цей захід є таким особливим, тому що я теж була цією особливою дитиною і намагалася знайти свій шлях в житті. І мені здається, дуже класна ідея, коли роблять такі заходи, всі підтримують. І діти з інвалідністю вже перестають бути дітьми з інвалідністю, просто всі стають дітьми, в яких є право на дитинство, на творчість. І право також бути популярними і розвиватися. Гала-концерт розпочався з чуттєвого відео, де особливі діти ділилися своїми переживаннями та просили, аби їх не жаліли, бо вони такі, як і всі. На сцені перед вщент заповненою глядачами залою діти розкривали свої таланти надзвичайно сильними голосами, пластичними рухами в танцях та акторськими здібностями. Ірина Кальченко, Олександр Малий, телеканал Вінниччина. 2 грудня у Козятині відкрили новий спортивний майданчик із синтетичним покриттям. Це вже 99-те поле на Вінниччині, збудоване в рамках програми «Будівництво футбольних полів із штучним покриттям в регіонах України». Заступник голови обласної державної адміністрації Олександр Крученюк зазначає, що вже за тиждень відкривається 100-й і останній цьогоріч спортивний майданчик у Тульчині. Натомість стартує нова програма із створенням багатофункціональних спортивних майданчиків, де можна буде займатися 4 видами спорту. Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. Зустрінемось о цій ж порі на рідному каналі.